На Волині поблизу кордону з Білоруссю здетонували міни, внаслідок чого сильно пошкоджена дорога. Сталося це на трасі М-19 між селами Доманова і Гірники, повідомили 20 травня очевидці у телеграм-каналі «Типове Ратне». Серйозно пошкодило дорогу, постраждав водій фури, йдеться у повідомленні. Проїзд між селами Гірники та Доманове наразі неможливий, зазначають у дописі.